З вами компанія Електромотор. Вітаю наших підписників. І сьогодні буде незвичайне відео про новий товар нашої компанії. Це строїтельні тачки. Наші партнери довго нас умовляли. І ми спробували, і дуже нам понравилось. Сподобалось. Шквал дзвінків, шквал продаж. Недорогі товари, дуже пользуються великим попитом. Ми націнили 20%. І оказалось, що наша ціна на 50% нижче, ніж зараз на ринку, ніж в торгових сітях, ніж в крупних інтернет-магазинах. І скільки ми по такій ціні зможемо торгувати, я не знаю. Але по досвіду можу вам сказати, що обично тиждень-два нам починають телефонувати, розказувати про ріці і пропонують нам в рази підняти ціни. Тому, якщо ви бачите, що ціни на нашому сайті такі ж, як в крупних сітях, то просто напишіть Viber 063-426-1010. Ну і по-любому 20-30% ми вам доповнительної знижки дамо. Це по тачкам. Значить, да, ми продаємо зараз тачки Квітка. Дуже хороші. Це від наших партнерів. Ми давно з ними співпрацюємо по садовій техніці. Крупний імпортер по генераторам. Ну, хороші наші партнери. Знаходяться в Львові. І ми взяли на склад в Києві, бо дуже багато, ну, оказується, людей, яким це цікаво в Києві. Ціна просто чудова, дуже низька. І така. Продажі дуже хороші. Так, друзі, давайте буду резюмувати. Низькі ціни, якщо потрібно, пишіть Viber 063-426-1010. Вже всі тачки виложимо на сайті. Будемо давати гарні ціни. І запрошуємо купувати в нашій компанії. Все перевіримо. Це вітчизняне производство, так що підтримуйте вітчизняного производителя, виробника, скажімо так. Учусь українській мові, стараюсь розмовляти на українській, але ж сам з Одеси, то скажу, розмовляю трохи на одеській. Все, друзі, підписуйтесь на наш канал, будьте з нами. Якщо будь-який товар ваш цікавить, завжди можна торгуватися, завжди можна отримати низьку ціну. Особливо зараз по садовій техніці, крізь ріц, крізь заставляють піднімати, щоб на сайті були ціни високі, тому просто пишіть Viber. Дякую за увагу.